Понад два тижні тому розпочав свою роботу обласний центр вакцинації від COVID-19 у центрі Дніпра. Для комфорту відвідувачів облаштували кілька шатрів. Зазвичай сюди приходять і люди, які можуть отримати вакцину і без запису у застосунку «Дія». Пацієнт перед щепленням повинен зареєструватися. На місці працюють 4 реєстратори. Ця процедура займає всього до 5 хвилин. Далі пацієнт переходить до доктора, його опрашують, при необхідності якийсь осмотр проводиться. Измеряется температура и базовые показатели, осуществляется допуск к самой вакцинации процедуре. Далі пацієнт вирушає в окремий кабінет, де отримує вакцину. Та відразу щепленого не відпускають. Півгодини він повинен знаходитися під наглядом лікарів у зоні очікування. Якщо без наслідків, то медичні працівники видають довідку, яка підтверджує отримання вакцини. Всі дані фахівці заносять до єдиної бази. Вакцинація останні дні пришвидшена. Ми щепимо вже декілька днів більше 10 тисяч осіб в день. Працюємо 3 видами вакцини. Ми працюємо вакциною Комірнаті, Коронавак і Астразенека. Всього 2 дози вже отримали 88 тисяч 759 осіб, а відповідно першу дозу 184 тисячі осіб. Отримати щеплення у центрі вакцинації може кожен. Потрібно лише мати з собою паспорт та ідентифікаційний код.